Бюджет 2021 року – це бюджет окозамилювання. У мене в родині декілька ФОПів. Це реальна мерзость. І виходить так, що в нас і економічна політика, і загальна політика залежить від шептунів. Мої вітання усім, хто разом із нами на Політека. Голова Комітету економістів України Андрій Новак, гість нашої студії. Пане Андрію, радий вас бачити. Пане Андрію, хотів би нашу розмову розпочати з цікавої інформації, яку я прочитав, зокрема, у Forbes. Написали наступне. Багатіші люди міра в этом году стали ще багаче. Їх состояние виросло на 20% или на 2 трильйона доларів. Більше всього розбагатіли китайські мільярдери на 60%, а рекорд серед самих багатих людей поставил Илон Маск. Его состояние увеличилось на 110 миллиардов долларов. Пан Андрій, упродовж багатьох місяців ми з вами обговорюємо світову економічну кризу, про коронакризу, а деякі люди, бізнесмени, вони продовжують накопичувати свої статки. Як так? І невеличкий спойлер нашим глядачам. Наприкінці програми Андрій Новак розповість абсолютну сенсацію. Що буде з гривнею, нашою національною валютою? Справа в тому, що більшість тих, хто збагатіли, навіть в умовах коронавірусу, це представники високотехнологічних галузей і так званої онлайн-економіки. Ми розуміємо, що коли практично всі країни світу застосували обмеження фізичного пересування людей, фізичного пересування товарів, так, мала такі умови для процвітання саме онлайн-економіка. І ті, хто володіють онлайн-сервісами, ті, хто обслуговують їх, високотехнологічні компанії, вони, звичайно, отримали такий всплеск для свого розвитку. І тому такий парадокс, нібито в умовах загальної світової кризи через коронавірус, саме високотехнологічні компанії і їхні власники, вони збагатіли. Тому що економіка перейшла фактично в режим онлайн. І треба вже до цього звикати. Як кажуть, назад вже повернення не буде. І тому, якщо ми в Україні хочемо все-таки не відстати остаточно від цивілізованого, від розвиненого світу, у нас зараз є така можливість, враховуючи наші, скажімо так, ну, досить непогані ролі і місце у IT-індустрії, у нас є можливість от зараз заскочити, як в останній вагон, в цю онлайн світову економіку. Якщо, звичайно, ми цим шансом скористаємося. Пане Андрій, тобто ці хлопці, китайські мільярдери, і не лише вони, повинні дякувати коронакризі? Ну, виходить так, але ми повинні розуміти, що хтось збагатів, ну, але більшість збідніли і втратили. Це стосується і національних економік, і класичних компаній, виробників, промислові компанії, навіть аграрний сектор, тому що криза, пов'язана з коронавірусом, вона в цілому зменшила споживання по всьому світу. Люди змушені були обмежити своє споживання через те, що багато хто або втратив роботу, або тимчасово не працював без доходів. Ну, в цивілізованих країнах натомість люди отримували хоча б якусь підтримку, фінансову допомогу від урядів своїх країн. У нас в Україні навіть такої допомоги фактично не було. Оця одноразова подачка 8 тисяч гривень для дуже вузького кола, дуже невеликої кількості українців. Ну, це не можна вважати підтримкою в національних масштабах. Тому це зменшення споживання, воно дало мінус і автомобільному будуванню світовому, промисловості, ну, виробництву одягу, взуття, меблів, всього іншого, крім високотехнологічних сфер, де ми, як ви зачитали, люди збагатіли. Пане Андрію, а от в Україні на тлі коронавірусу хто себе економічно почав почувати набагато краще, ніж до початку пандемії? Ну, судячи з нашої статистики, у нас немає жодної сфери, яка би дала за 20-й рік плюс. Навіть аграрний сектор, який... Тотальний мінус. Тотальний мінус, тільки різниця в самих мінусах. Промисловості в нас за підсумками року мінус 8%, і як не парадоксально, один з найбільших мінусів дав аграрний сектор. Той сектор, який начебто мав найменше обмежень в своїй діяльності, фактично майже не було цих обмежень. Це той сектор, який у фізичному вимірі кожного року нам дає рекорди врожайності, рекорди експорту, але статистика дала аграрному сектору в 2020 році мінус 15%. Що це означає? Це означає, що аграрний сектор України останніми роками дуже активно тінізується. І оця тінізація аграрного сектору, вона якраз і
відображається в статистиці, фізично нарощуємо, а в фінансовому результаті от в цьому році мінус 15%. Ну, напевно, саме тому сьогодні прийнято закон, яким зменшено ПДВ в аграрному секторі на багато видів продукції, на перетин кордону з 20% до 14%. Можливо, цей захід, він допоможе трохи детінізувати аграрний сектор України. Пане Андрію, ви, зокрема, говорите про те, що у нас тотальний мінус. Падіння зупинилося, чи падіння, за вашими прогнозами, певними розрахунками, триватиме і надалі, і, зокрема, у 2021 році? Це багато в чому залежить, як довго буде тривати карантин, всі обмеження, які з ним пов'язані. Зрозуміло, що ця історія переходить на наступний рік. Ну, навіть локдаун у нас запланований з 8 по 24 січня. І далі, судячи з того, як прийняли локдауни і карантини європейські країни, а вони їх прийняли, ці карантинні обмеження, включно з лютим місяцем, це поки що, так, очевидно, що в нас буде історія, ну, мало чим відрізнятися від європейської. Після 24 січня варто очікувати пролонгування локдауну. Ну, я не знаю, чи буде пролонгування саме локдауну, але карантинні обмеження не знімуть повністю це точно. Тобто, щонайменше перший квартал 21-го року нам треба чекати, що він мало чим буде відрізнятися від останнього кварталу цього 20-го року. Тобто обмеження карантинні будуть, питання тільки в їх жорсткості, які вони будуть. В принципі, якщо порівняти з європейськими країнами, то український локдаун, ну, я би сказав, що це канікули. Порівняно з тим дуже жорстким локдауном, який застосовують європейські країни. От буквально останній тиждень локдаун прийняли Нідерланди на наступні 5 тижнів, щонайменше, це включно з усіма святами, різдвяними, новорічними. Декілька днів тому прийняла локдаун Німеччина, так само дуже жорсткий, фактично, до лютого місяця. Ну, там починаючи від Різдва, від 24 грудня і завершуючи лютий місяць. Самі заходи локдауну у них набагато жорсткіші, ніж у нас. Ми тут вважаємо, що у нас тут багато обмежень. Це порівняно з європейськими, повторюю, український локдаун – це просто канікули. Там, ну, мало того, що все не працює те саме, що і у нас, так, тільки продовольчі магазини і аптеки. Якщо в нас можна збиратися людям до 20 чоловік, то, наприклад, в Німеччині не більше 5. В Німеччині навіть відвідування церкви, церков, незалежно від конфесії, можна робити тільки за попереднім записом, щоб не було концентрації в залі певної кількості людей. Уявіть собі, навіть в такому делікатному питанні. Тому український локдаун, він ще дуже лояльний, дуже м'який, порівняно з європейським. Плюс у нас локдаун перенесли після всіх свят. Різдво за новим календарем, 24 грудня, немає у нас локдауну. Новий рік немає, Різдво за старим календарем, 6-7, немає локдауну. Тільки після цих всіх свят, з 8 січня у нас починається локдаун. Тобто лояльно, ви хочете сказати, що влада поставилася до людей? Ну, я би сказав, порівняно з європейськими країнами, дуже ще лояльно. Я вже не кажу за саму жорсткість цих заходів, які ми називаємо локдаун. Але все одно велика частина людей залишаються незадоволеними. Можемо пригадати ті дещо вже радикалізовані виступи ФОПів на Майдані Незалежності цього тижня. Ми вже з вами неодноразово говорили на цю тему, але тим не менш. Ну, наші виступи ФОПів, от ті, які відбуваються зараз, вже ніякого відношення до економічного протесту не мають. Це суто політичні, дуже добре організовані, профінансовані акції. Ким організовані, ким профінансовані? Організатори. Ми знаємо цих організаторів. Це такі вічні організатори масових акцій. Так, за всі часи, при всіх владах. Хто замовляє, тому організовується акція. Людей звозять автобусами. Всі, на всіх надягають однакові накидки, всім в руки дають однакові прапори, однаковий принцип, так само, як працювала в свій час партія регіонів, коли звозила людей на антимайдан. Тобто ви натякаєте, що там ФОПів фактично і немає? Тобто це такі мітингарі за гроші, я вас правильно розумію? Я всередині був цих всіх мітингів, і попередніх, і теперішніх. Ну, якщо там є 10-15% ФОПів, то це ще добре. В основному це підлітки, студенти і пенсіонери. Оце основна категорія. Всім, повторюю, однакові накидки, прапори в руки.
30 мітингарів і в руках в кожного по прапору 30 прапорів. І картинка складається така, що це неймовірно масовий захід. Всі вимоги ФОПів, які були попередні, уряд виконав. Вони вимагали дві вимоги – скасування чи перенесення касових апаратів і відміна карантину вихідного дня. Уряд зробив і одне, і друге. Касові апарати відтермінував до 1 січня 2022 року. Карантин тепер вимагають скасувати їх зовсім. Карантин вихідного дня так само уряд закрив. Питання тепер, яка причина, які підстави для теперішніх протестів ФОПів? Ну, яка причина? По суті, виконали обидві ваші умови повністю, не частково, не одну з них, а дві вимоги повністю виконані. Яка причина? Так от, власне, економічної причини немає. Суто політична, добре профінансована акція. На жаль, я за ФОПи, я за їхню підтримку, але я проти використання ФОПів. А щодо касових апаратів, якою є ваша позиція? Ну, вже відтермінували ще на рік. В принципі, касові апарати ми ж розуміємо, їх рано чи пізно все одно обов'язково треба вводити. Ну, де ви знайдете навіть в сусідній Польщі, що ви щось купите і вам не видадуть чек? Ну, навіть на блошиних ринках чеки видають. А ми хочемо нібито бути в цивілізованій країні, але при цьому давайте всі будемо з-під поли торгувати. Це перше питання. Друге питання. Ми ж повинні говорити не тільки про інтереси продавця, а про інтереси споживачів, яких є набагато більше, та, в десятки разів. Коли не видається чек, ви безправний. От товар виявився бракованим, або вам не підійшов по розміру, ви хочете його повернути, а чеку немає. То права споживачів не повинні дотримуватись чи не повинні? Тому це не є питання тільки інтересів ФОПів. Я повторюю ще раз, я розумію, в яких вони важких умовах працюють. У мене в родині декілька ФОПів, але вони всі з касовими апаратами вже давно. Для них це не є проблема і не може бути. І навіть якщо би це ставити за проблему, от давайте поставимо на терези. Запровадження касових апаратів, вартість яких парусот гривень, і через цю причину штурмувати парламент країни. От можна це поставити на терези? Суспільна вага. Поставити за пару сорт гривень апарат і штурмувати парламент країни. Штурмом фізичним. Ну, я думаю, що це явно не співмірні питання, не співмірний масштаб дій. Пане Андрій, ну, ви говорите про політичне забарвлення, яке спостерігається в цих акціях. Я думаю, що в Україні знайдеться далеко не один політик і не одна політична партія, яка зацікавлена в розхитуванні ситуації. Тож давайте їх назвемо. От я, власне, про це і говорю. Хто зацікавлений в розхитуванні ситуації? Люба політична сила, яка не є владою. Всі, хто не у владі, вони автоматично в опозиції. І вони автоматично зацікавлені знижувати рейтинг влади. Це нормально, це політичний процес, який відбувається в всіх країнах. Але питання, Вуличний політичний тиск. Так, але питання, якими методами ви ведете політичну боротьбу. Ну, ставити запровадження касових апаратів на один рівень штурмом органів влади, ну, це, мені здається, неспівмірне. Якщо ви хочете дійсно там підтримати ФОПи, ну, зініціюйте якийсь законопроект. Якусь податкову пільгу, так? Але не те, що все одно треба робити. Ми ж розуміємо, що касові апарати все одно треба запроваджувати. Я розумію, якби були протести, тема, причина протестів, наприклад, дуже мала фінансова підтримка ФОПів. Ну, дійсно, тих 8 тисяч одноразово, дійсно, це фактично ніщо. Це краще, ніж взагалі ніщо. Але якщо врахувати, що це 8 тисяч після 8 місяців, карантинних різних обмежень, починаючи з весни, то це по 1 тисячі на місяць. Підтримка дуже невеликої кількості, тому що там ще є дуже жорсткі критерії, щоб отримати цих 8 тисяч по системі Дії. Це не кожен отримує. Це ж не всім вийдуть і роздадуть гроші. Ви продали хоча б один товар на винос. Спробуйте ще отримати ці 8 тисяч. Так, ви продали на винос чи з доставкою, все, ви вже не підпадаєте під критерії цієї допомоги. Там дуже невеликий відсоток. От я спілкувався з знайома бухгалтер, вона обслуговує 64 ФОПи. Всі вони подалися на цю програму допомоги на 8 тисяч. По критеріях підійшло тільки 4. З 64. Тобто, ну, приблизно 5% всього-навсього. Ну, можна це вважати за суттєву підтримку. Це дійсно могло би бути причиною, ну, якихось протестів, якихось страйків. Ну, аж ніяк не та тема, яка взята на озброєння оцими псевдопротестами.
як ми формували, як збирались люди на помаранчеву революцію, на революцію гідності. Всі доїжджали до Києва, хто не киянин, своїми засобами, своїми можливостями. Хто автомобілями, хто рейсовими автобусами, хто поїздами. Тут люди звозяться організовано автобусами, які заполонили весь центр Києва, стоять припарковані. На всіх автобусах табличка «спецрейс». Дійсно, це і є спецоперація. Тому це просто питання для правоохоронних органів визначити, ну, всі відомі організатори, а тепер саме головне – замовник. Хто от любу тему піднімає, навіть не таку вже аж гарячу на сьогоднішній день, щоб збурювати зсередини суспільства, щоб робити картинку, що от в Україні знову от штурмують парламент. Це вже тоді головний біль Арсена Авакова. Ну, не тільки, то це головний біль будь-якої влади. Якщо ми говоримо про правоохоронні органи. Ну, я вважаю, що, наприклад, перший день тих протестів останніх, так, вже правоохоронних органів було забагато разів три. Тобто це... Ну, вам особисто це нічого не нагадує? Це неадекватна була реакція. Події минулих років вони вам не нагадали? Ну, нагадали, тому що навіть самі фотографії, картинки, вони були дуже схожі. А от уже на другий день, коли правоохоронців стало там в два чи в три рази менше, це я розумію, це вже більш-менш люди, керівництво одумалося і зрозуміло, що не треба звозити стільки техніки, скільки правоохоронців на ту невелику кількість нібито протестуючих. Тому ще раз підкреслю, ФОПів треба підтримувати, але форма підтримки повинна бути адекватна. І саме тому я вважаю, що ця акція, вона довго не проживе. От при відсутності фінансування всіх, кого звозили, прийдеться їх розвести назад. Гаразд, пане Андрію, резюмуємо і фіналізуємо цю тему. Будемо переходити до іншої. Днями Верховна Рада ухвалила державний бюджет на 2021 рік. Я розумію, що вам багато чого хочеться сказати з приводу кошторису на рік наступний. Ну, одним словом, бюджет 2021 року, як би ви назвали? Бюджет 2021 року – це бюджет окозамилювання. Бюджет окозамилювання. Ми маємо всі з вами, громадяни, одягнути вуаль і дивитись на світ крізь цю вуаль. Вуаль – ілюзія. Ілюзія, як називається бюджет уряд, ілюзія можливостей, ілюзія розвитку, соціальна ілюзія. Але для себе чиновники зробили бюджет дуже конкретний. Тому що витрати на різні органи влади збільшені від 12 до, остання версія, 75% зростання витрат на різні органи влади порівняно з бюджетом 2020 року. А нам під цією вуалю, яку ми маємо накритись, які цифри? Про що вони говорять? Мінсоцполітики – мінус 4 мільярди гривень порівняно з 2020 роком. Пенсійний фонд фінансування – мінус 8,5 мільярдів гривень порівняно з 2020 роком. Сфера оборони на тому ж рівні, вперше за 6 років останніх, з початку російської агресії, фінансування Міністерства питань оборони не збільшено. Залишено на тому ж рівні. Пане Андрію, щодо медицини і освіти хотілося б почути. Медицину формально збільшили на 22%, але ми розуміємо, що це не типова ситуація, пандемія і її поширення, і наслідків. Ми розуміємо, що треба значно піднімати оплату праці лікарям і медперсоналу. А для цього треба зростання не на 22%, а так, як ви підняли по різних органах влади. 40%, 55%, 75%. Отаке зростання повинно було бути у сфері медицини. Щодо фінансування апарату Верховної Ради, окрім державного бюджету, депутати також ухвалили постанову про кошторис парламенту на 2021 рік. Так от, загальні витрати на апарат Верховної Ради становитимуть 2 мільярди 535 мільйонів. 662 тисячі гривень. З цієї суми 1 мільярд 295 мільйонів 418,5 тисяч гривень закладено на, цитую, здійснення законотворчої діяльності Верховної Ради України. Ну, це якраз той приклад, так, коли ці суми на ту невеличку кількість, ми розуміємо, що таке апарат Верховної Ради. Так? Ну, це, даруйте, абзац, хоча хочеться сказати інше слово. Так от, уявіть собі, якщо, як ці цифри мають читати лікарі. Лікарі, медики, які масово покидають свою роботу, тому що в сусідній Польщі за те саме їм платять в рази більше. Я вже не кажу, якщо поїхати трохи далі в Західну Європу.
Ну, розумієте, ми ще за рік-два ми залишимося без спеціалістів у сфері медицини. Залишаться тільки ті, хто вже взагалі не може виїхати з України фізично. Знаєте, класик питав, що буде з паровим отопленням, а я у вас запитав, хто нас лікуватиме? Ну, от, власне, це треба собі дуже серйозне запитання задати, але його вже треба було давно задати урядовцям. Ну, таке враження, що ну, всі наші оце політична верхівка, що вони не розраховують на українську медицину. Вони розраховують на якусь медицину за кордоном. Для себе, для своїх родичів, для своєї рідні. А от на українського їм не потрібно. Я не знаю, що ще має відбуватись після цього коронавірусу, щоб ми нарешті зрозуміли, що освіта, яка дає професійність у всіх сферах, а зараз особливо медицина, це має бути пріоритет, а не пріоритет фінансування бюрократичного апарату. Пане Андрій, в контексті медицини, ухвалений державний бюджет на 2021 рік передбачає зростання зарплат медиків на 30%, але пропозицію Степанова про виділення 300 мільярдів гривень медичній галузі не було підтримано. Марченко, який є міністром фінансів, пояснив, якби було підтримано рішення очільника МОЗу, то кошти на медицину довелось би покривати іншим галузям і урізати фінансування їм. Урізання фінансування всім галузям відбулося по факту наприкінці цього року. Ви пам'ятаєте, Держказначейство в кінці листопада припинило фінансувати всі статті з державного бюджету, крім захищених, тобто крім соціальних платежів і обслуговування держборгу. Отак вийшли ситуації в лапках у 2020 році. На грудень місяць припинили фінансувати все, крім пенсії, зарплат і обслуговування держборгу. Я гарантую вам, що якщо нічого не буде мінятися в бюджетному процесі на наступний рік, наступного року не тільки грудень, а й листопад з груднем вже 2 місяці, я думаю, закриють всі фінансування всіх статей, крім захищених. От при такому підході, який закладений в бюджеті на наступний рік. Щодо великого будівництва, я одразу скажу, що я за якісні дороги, але я в тому числі за те, щоб влада робила все, щоб зберегти людське життя. Так от, велике будівництво, 150 мільярдів гривень. Це на 27 мільярди більше, ніж було у попередній, тобто в 2020 році. Так от, найкраще ще все пізнається у порівнянні. Велике будівництво, фінансування має об'єм такий самий, як Міністерство охорони здоров'я. Уявіть собі. Це в умовах коронавірусу, тих проблем і потреб, які потребує наша медицина. От велике будівництво фінансується в тих же об'ємах приблизно, що і вся система охорони здоров'я. Пане Андрій, я вас запитував, як можна одним словом назвати бюджет 2021 року. От ми з вами спілкувалися, от я, готуючись до ефіру, дивився оці показники і пригадав, був такий мем, відео, за участю чіткого пацика. І він казав, це мерзость. Це реально мерзость. Це те ж саме, я хочу сказати про бюджет на 2021 рік. Це реально мерзость. Ну, я сказав більш делікатно, це окозамилення. Ми маємо жити в такій ілюзії, так? Як я сказав, накритись вуалями цих ілюзій і собі думати, що от там щось буде, якийсь розвиток, якісь можливості. Насправді, чому так гарно, швидко проголосували бюджет? Тому що треба терміново, щоб приїхала наступна місія МВФ, щоб терміново виділили наступний транш. Там 12 голосів, до речі, за цей бюджет дала і опозиційна партія, яка іменує себе партією «Батьківщина». Ну, я думаю, що ці штучні політичні процеси, протести ФОПів, це є один з результатів, чому ця політична сила добилася свого. Очевидно, поки тут експлуатували ФОПів на вулиці, представники цієї політичної сили торгували за посади. Саме тому зняли декілька міністрів, саме тому ця політична сила взамін дала голоси на бюджет, хоча ми бачимо по кількості голосів, не потрібно було навіть цих голосів, так? З великим запасом бюджет прийняти. Тобто знову людей експлуатують для своїх підкилимних торгів за посади. На жаль, от знову це відбувається, і це треба говорити про це. Тому що, знову ж таки, тут ніхто не з організаторів не турбується про самих ФОПів. Тут всі турбуються про самих себе. Пане Андрію, торги торгами, але скоро Новий рік.
як не крути. Давайте поговоримо от на завершення нашої з вами розмови про курс валют, що у нас відбуватиметься з національною валютою, гривнею нашою, курс долара, євро традиційно. Ну, от в бюджеті закладений курс 29,1. Тобто закладена подальша девальвація гривні. Це означає, що знову черговий уряд разом з НБУ йдуть найлегшою дорогою. І через девальвацію гривні вони будуть частково вирішувати бюджетні проблеми. Це найпростіший шлях для влади. Але це найважчий шлях для нас з вами. Тому що поки відбувається девальвація гривні, це весь час девальвація економіки. Це весь час девальвація наших з вами доходів. Так Зеленський колись декілька місяців тому сказав, ну, нехай девальвує. Ну, так, він озвучив, що нічого страшного, якщо буде курс 30. Я вже на це реагував, що ще краще тоді за цією логікою, коли буде 50, а взагалі супер, коли буде 100. Так, ну, зрозуміло, що коли людина не розбирається навіть в азах економіки, хтось нашептав, і він просто це озвучив. І виходить так, що в нас і економічна політика, і загальна політика залежить від шептунів. Хто що нашепче президенту, в яке вухо, де воно там закріпиться міцніше, от така у нас потім і йде політика. Потім бумеранг повертається назад і чухаємося за голову, що ж ми наробили. От так було з першим урядом, так приблизно таке саме з другим урядом. А саме головне, що ми втрачаємо час. І втрачаємо якраз те, що чим назвав уряд цей бюджет. Ми втрачаємо можливості, тому що світ іде вперед, ніхто не буде чекати Україну, коли Україна знову там буде свої питання якісь вирішувати. От ми почали програму з того, що от всі, хто працюють в високотехнологічній сфері, навіть в час коронакризи, зробили величезний крок вперед, а ми куди крок зробили? Тобто навіть ці кризові моменти нас не вчать, навіть у сфері медицини, що треба працювати вже зовсім по-іншому. Навіть кризовий момент, який завжди концентрує зусилля, концентрує ресурси. Ми повинні розуміти, пане Андрію, що криза – це в першу чергу також і можливості. Ну от тільки чому знову черговий раз не для нас? На жаль. Саме гірше, що бюджет 2021 року побудований на прогнозі економіки України, якої не буде. Тому що не буде у нас, на жаль, росту ВВП 4,6% в 2021 році, а саме на цьому побудований бюджет 21-го року. В цій рекламі, ні, синку, це фантастика. Пане Андрію, ставимо крапку. Дякую вам за цю розмову, за це спілкування. Андрій Новак, голова Комітету економістів України, був гостем студії «Політека». Ну що ж, тримаємося і дякую, що ви разом із нами. Бережіть себе.